Поки спорудження прибудови до кооперативного коледжу з однієї сторони зупинили, з іншого боку її добудовують. Працівники намагаються швидше завершити роботи. Ну, ось метал ріже. Метал ріже, то навіщо? Да. На конструкцію заготовки. Угу, що це буде? Конструкція. Для чого? Ну, я не знаю, попросили метал нарізати. Зі стін пам'ятки архітектури вже стирчать металеві конструкції. Ми бачимо, що зараз будується літній майданчик, який оформлений на ФОП Василенка. Там встановлюються капітальні такі здорові конструкції, які порушують їх норми. Ми знаємо, що стоїть і в нашому місті, стоїть за цим це Калуцький, депутат міської ради від партії Мамая. Олександр Калуцький раніше був власником тераси, яка розташовувалася у стінах згорілого колишнього кінотеатру Котляревського. Оновити цей заклад планують у приміщеннях кооперативного коледжу. Starnight не существует. Все сгорело. Все, что было, отношение Starnight имеет только к кинотеатру Котляревского. И вы не знаете, что там будуется? Ну, может, я и знаю, но комментариев никаких давать не буду. Виявляється, що дозвіл на будівництво літнього майданчика на цьому місці у підприємців є. Керівництво технікуму, в будівлі якого ведуться роботи, надавати коментарі відмовилося. Такі конструкції облаштовувати тут не можна, говорить архітектор. Біля пам'яток архітектури місцевого значення можливо влаштування майданчиків сезонного використання для виносних столиків за умови відповідних дозволів. В нашому випадку, якщо в несучі конструкції вже йде вторгнення додатковими металевими конструкціями, то це, звісно, що є неприпустимим. Ця металева конструкція, вона кріпиться безпосередньо до самої пам'ятки. Через це у нас йде от, ну, ряд конфліктів, да, от якби з представниками бізнесу. Ну, я би сказав, з недоброчесними представниками, які я не можу стверджувати, напевно, на сьогоднішній день. Але можу вважати, що це ті самі власники, які намагалися будувати саме ту, хоча спорудувати незаконну прибудову до кооперативного технікуму, та, яка вже є арештована. З іншого боку, цієї будівлі роботи призупинили. Поліціянти відкрили кримінальне провадження. У справі триває слідство. Полтавське телебачення ПІТВ.